Працівники підприємства, що знаходиться по вулиці Спартака, 17, сьогодні, побачивши відеокамеру, закривають ворота. Говорять, начальник заборонив, щоб хтось знімав місце трагедії. А напередодні тут дійсно сталася трагедія. А смотрю, там дві машини стоять і тушать. Дим іде, вікна вверх відкриті. А потім мені сказали, що чоловік погиб, навіть сторож. Дві пожежні машини приїхали за викликом, а це була 6 година ранку. Як виявилося, горіла кімната охоронця. Коли вогнеборці впоралися із вогнем, вони виявили страшну знахідку – мертве тіло 72-річного охоронця. При цьому дивно, чому той не вибіг на вулицю, адже його кімната знаходиться на першому поверсі. 5 утра, тобто 6 утра, раннє время. Возможно, чоловік спав, В даний момент встановлюється, що і як всі обстоятельства пожежі. Поки розглядаються дві версії, від чого здійнялася пожежа. Людський фактор, тобто необережне поводження із вогнем, та коротке замикання. До речі, на Харківщині під час минулого уікенду у пожежах загинули аж 3 людини. Крім смертельного випадку із охоронцем у місті, пожежі також забрали життя господарів домівок у селі Катеринівка Лузівського району та у селі Гатище Вовчанського району. Віталій Лапскір, Андрій Радіч, агентство телевідення «Новості». Про те, що пара невідомих дівчат на Олексіївці обманює молодших дівчаток-підлітків та забирає у них золоті сережки, правоохоронці дізналися від матері однієї з постраждалих ще у листопаді. Від шахрайства постраждала 12-річна школярка, після чого до міліції звернулися ще 3 матері постраждалих. Правоохоронці з'ясували, всі жертви описують одних і тих самих шахрайок, але складання фоторобота та його розповсюдження по райвідділам міста нічого не дало. Невідомі, як у воду канули. Лише тоді правоохоронці припустили, літні злочинниці можуть бути відомі в обласному притулку, де підтвердилося, гастролювали на Олексіївці шахрайки з Чугуївського району. І дійсно, да, при перевірці матеріалів, учених матеріалів, знаходящихся в Харківському обласному приюті, одна із підозрюваних була встановлена. Вона є жительницею Чугуївського району, раніше неодноразово доставлялась і мала приводи в міліцію, була осуджена за подобне. Отримавши інформацію про підозрювану, правоохоронці змогли її заарештувати, після чого вона не лише зізналася у злочинах, а й розповіла про свою напарницю, яку з часом також затримали. Марина Ніколаєва, агентство телевідення «Новості». Справжнє футбольне поле, змагання серед таких же юних гравців та перші нагороди. Від спогадів про тренування в команді «Газовичок» в Дениски загоряються очі. Мені подобається футбол, бігати там, зарядку спочатку робимо, пасуємося з друзями, можна розмовляти. Футбол, поіграти нормально з другими командами, посорівнуватися. Мрії про великі досягнення, не гірші за легендарного Мессі, могли стати для хлопчика реальністю, якби не страшна хвороба. Наприкінці січня Денису поставили страшний діагноз – лимфобластний лейкоз. Це рак крові, іншими словами. Аби вижити Денису, належить пройти цілу купу лікувальних процедур – переливання крові, хіміотерапію та курс реабілітації. Лікування в Україні обійдеться в 300 тисяч гривень, кажуть родичі Дениски. Виховують хлопчика. Хлопчика лише мама та бабуся. Для них це просто величезні гроші. Хто скільки може, люди нам присилають вже по чуть-чуть, скільки вони можуть присилати, 100-200 рублів, 50, 20, хто скільки може, дають. Харківчани дзвонять, підлагають свою допомогу теж. І в донорстві, і так. До цього часу родині вдалося зібрати лише незначну суму, тож Дениска та його рідні просять про допомогу. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, агентство телевідення «Новості». У куртках на розпашку та навіть з морозивом в руках. На вулицях посеред лютого дехто з городян вже зустрічає весну, а дехто навпаки ще чекає на справжню зиму. На вулиці тепло. Весна на вулиці. Нам не страшно. Весна на вулиці і тепло. Ждем весни вже, весеннє настроєння. Будемо вже попроще одягатися. Погода способствує, все нормально. Взагалі неприємно, хочеться, звісно, зими нормальної, сніжної. Сніжок там і все таке.
Утім, комусь несподівана весна принесла не лише тепло, але й застуду. Бажаючих швидко позбутися нежить у кашлю та температури, у аптеках шикуються черги. Просять і питаються, як би взяти ті препарати, які за 1-2 дні поставлять швидко на ноги. Ну, советуємо, звісно, смотря яке заболевання. Не тільки противогрибозних, але й вітаміни теж, які зараз так необхідні, звісно, теж. Ну, якщо серйозно, бачимо, що серйозне заболевання, то дійсно советуем обратиться к врачу, потому что, чтобы не разносить это все. Місяць лютий не виправдовує своєї назви і на 7-9 градусів перевищує середню температурну норму, тим часом кажуть у Харківському гідрометцентрі. Таким теплим останній місяць зими востаннє був у 2002 році. Тоді синоптики взагалі зафіксували рекорд у майже плюс 11 градусів тепла. Для порівняння минулого року погода виявилась по-справжньому лютою. І в цей самий час стовпчики термометру впали до позначки мінус 27 градусів. Цьогоріч сильних морозів синоптики вже не обіцяють. Постепенно у нас температура понизиться, но она не будет настолько низкой, скажем, как нужно. То есть еще вторая декада у нас остается теплая довольно-таки, с температурами ночью должно быть где-то до минус 2, минус 3, а днем это будет слабый плюс, плюс 1, плюс 2. Вот такой примерно характер погоды будет держаться у нас до 21 числа. После 21 февраля мы ожидаем понижения температуры ночных где-то порядка до минус 5-7 градусов мороза, а днем минус 2-3. А ось березень може виявитися холоднішим за норму, кажуть у гідрометцентрі. Весну синоптики фіксують лише, коли температура стійка триматиметься вище нуля. Проте раніше 20 березня на неї не чекають. Анна Черемнова, Андрій Домовий, агентство телевідіння «Новості». Платити не за їжу, а за час антикафе стає популярним у Харкові. Тут можна їсти та пити досхочу і не боятися отримати чималий чек на виході. Відвідувачі антикафе оплатять лише час, проведений у закладі. В течение первого часа наши посетители платят 24 гривни, и все последующие часы – это по 18 гривен. Ну, или, ну, естественно, вся оплата поминутная – это 40 копеек первый час минуты и 30 копеек все последующие. Ідею закладу нового формату підприємець Євген привіз з Москви. У Росії антикафе користуються чималою популярністю. Їх створили переважно для друзів, які бажають провести час разом і при цьому не витрачатися на їжу, у противагу традиційним закладам громадського харчування. Без стеснених обстоятельств, які возникають в кафе, там неловкі моменти, коли чоловік чувствує себе неуютно, якщо нічого не заказав, або заказав мало, а сидить полдня, да? Тобто антикафе позволяет крупной компании, которая не может бесконечно собираться в гостях у одного и того же друга, да, невозможно принимать так, собираться здесь. Офіціантів у антикафе немає, своєрідна кухня відкрита для самообслуговування. Чай, кава та солодощі тут безкоштовні, алкоголь заборонений. Це головне правило закладу. Деяких відвідувачів сухий закон відлякує. Утім, бажаючих поспілкуватися на тверезу голову вистачає. Розважають відвідувачів настільними іграми. Їх колекція чимала, від традиційних до найсучасніших, книжками та кінопоказами. Здесь є своєобразна атмосфера дома. И она очень хорошо, четко продумана, прописана, то есть как бы в каждой, во всех деталях, в мелочах, в подаче чая, в интерьере, в обслуживании. Это действительно совершенно другой формат отдыха и времяпрепровождения. То есть вот, бар и кафе, да, и среднее между домом и баром-кафе. Вот это действительно то место, и здесь очень себя комфортно чувствуешь. И здесь действительно там поиграть, собраться с друзьями, в настольные игры поиграть, либо же там пообщаться на какую-то тему, вот, либо же там в мафию поиграть. Мы здесь с ребятами собирались, играли в мафию. Либо же здесь можно даже фильм посмотреть. Вот мы выбираем, там, собрались в компании. А ті, кому чаю з печивом замало, при бажанні можуть принести їжу з собою або замовити доставку з інших ресторанів. Анна Черемнова, Володимир Борох, агентство телевидения «Новости».